Навчальний рік розпочато і, за словами директорів районних шкіл, а саме села Подорожні та Григорівка, розпочався вдало. А все тому, що питання щодо поновлення парт та стільців для першачків відпало. А допоміг у придбанні меблів благодійний фонд «Рідний край», який створено за сприяння народного депутата України Олександра Єдіна. Слід зазначити, що ця благодійна організація постійно піклується про молоде покоління, зокрема, в постійному колі її уваги шкільні та позашкільні заклади міст та сіл. Уже третій рік поспіль ми отримуємо новенькі парти для наших першокласників. Це велика допомога в тому, що вони сидять зручно, комфортно для їхнього здоров'я, для навчання. Це не тільки Подорожненський, Григорівський загальноосвітній школах перших-третіх ступенів отримали ці парти, а в кожній школі району. Кожного року, напередодні нового навчального року, ось саме такі чудові подарунки. Слова вдячності за увагу та турботу висловили і директори сільських шкіл. Ну, відносно матеріальної бази школи, то, звісно, останні роки питання вирішувалося досить складно. В принципі, з Дня Незалежності, з 91-го року, школи району, в тому числі і наша, в основному шкільним приладдям не поповнювалися. Але останні три роки завдяки благодійному фонду «Рідний край» це стає чудовим подарунком для батьків і їхніх дітей на свято 1 вересня. Діти мають змогу протягом року сидіти за новими гарними партами. На протязі трьох років, кожного року перед 1 вереснем, ми отримуємо парти для першого класу. Благодійний фонд «Рідний край» постійно продовжує свою діяльність щодо поповнення наочності оргтехніки для першачків району. В цьому ми переконались. Альона Зозуля, Роман Бравічів, телерадіокомпанія «Веселка». Вже стало доброю традицією на початку осені збиратися разом, аби відзначити День фізичної культури та спорту. І хоча зала міського палацу культури була не надто повною, але змогла об'єднати всіх – від юного покоління спортсменів до ветеранів спорту. До присутніх звернулася начальник управління молоді та спорту Неля Брусенцева. Це свято особливе, адже воно стосується кожного, бо фізична культура – це не тільки професійний спорт, це здоровий спосіб життя. Люди, які займаються спортом, завжди гарні, спритні, сильні тілом і духом. І дуже приємно, що прихильники здорового способу життя в нашому місті, їх становиться все більше і більше з кожним роком. І тому сьогодні в нашому залі присутні і спортсмени, і ветерани спорту, і молоді спортсмени, вихованці спортивної школи, тренери, вчителі фізичної культури та спорту, і люди, які не байдужі до свого фізичного стану. Від імені міського голови Юрія Котенка та всього депутатського корпусу вітала спортсменів з їх професійним святом секретар Світловодської міської ради Зінаїда Климчук. Шановна спортивна еліта нашого міста, сьогодні ваше свято. Свято сильних духом і міцних тілом. Всіх, хто своїм працею, натхненням, бажанням, особистим прикладом подає усій територіальній громаді міста приклад, як бути здоровим. Цим самим утверджує здоровий спосіб життя. Сьогодні у нашій державі і президент, і український уряд вбачає пріоритетним у розвитку наряду з іншими галузями розвитку держави спортивну галузь. Адже від того, на який щабель буде поставлена фізкультура і спорт у державі, залежить майбутнє нашої нації. Спортивній спільноті нашого міста є ким пишатися. Неодноразові перемоги на різноманітних міських, регіональних, обласних і навіть міжнародних змаганнях – це робота не одного дня, а результат щоденної, кропіткої праці, яка може тривати роками.
Тому кращих директорів та тренерів було нагороджено грамотами виконавчого комітету Світловодської міської ради за популяризацію спорту та особистий внесок у розвиток спорту в місті. Не оминули увагою і спортсменів, які прославляли наш Світловодськ в минулому, але не покидають займатися спортом і понині. Це шановні ветерани. За вагомий внесок у розвиток спорту в місті Світловодську та з нагоди Дня фізичної культури та спорту подарунками від міського голови Юрія Котенка нагороджуються ветерани спорту. Ми – ветерани спорту. Так. Да. У нас була, є і буде цель і задача, і, як говориться, все передати вам. То, що було з ПГТ Хрущова, міста Кривеса і більше потім міст Світловодськ. Да, мы были лучшими в Кировоградской области, наш город Светловодск, были лучшими. Вам я желаю то же самое, чтобы вы продолжили наши традиции. Дай Бог вам всем здоровья и успехов в спорте. Депутат Світловодської міської ради Василь Мороз, завдяки якому у місті з'явилося чимало нових видів спорту, який всім серцем і душею вболівав за кожного чемпіона Світловодська, прийшов на свято не лише з привітаннями. Я хотів би попривітати всіх своїх колег, з якими працюю і працюю, ветеранів спорту, тренерів, учнів, які добились успіху в спорті. Поздравить вас всех с праздником. Хотелось бы сказать, что самая главная задача – то, что мы сохранили ту базу, те виды спорта, развили очень много, и я думаю, что у нас еще все впереди. Но что за праздник без подарков? Я сегодня лично от себя хотел бы отметить за 2012-2013 год двух взрослых людей і одну маленьку дівчинку, які прославили город Світловодськ. Це голова обласної федерації вітрильного спорту Іван Юхименко. Він організував та провів у місті два масштабні вітрильні змагання, а також голова громадської організації «Патріот Світловодська» Микола Швець, організатор стріт-воркауту в місті, а також Марина Швець. Ця маленька дівчинка на змаганнях в Кременчуці здивувала своїм результатом. Ось вона – підростаюча спортивна еліта нашого міста. Спортсменів з їх професійним святом привітали творчі колективи і виконавці міського палацу культури. Свято прихильників здорового способу життя, фізкультурників, спортсменів і ветеранів спорту в 2013 році припадає на 14 вересня. І вже напередодні Дня фізичної культури і спорту люди, які за покликом душі тренують щоденно нашу молодь і агітують за здоровий спосіб життя, выявили бажання звернутись з привітаннями до світловодців. Я хочу поздравить всю спортивную общественность, всех любителей спорта, всех болельщиков, всех, кто занимается с Днем физической культуры и спорта. Пожелать всем бодрости духа, уверенности, чтобы все задуманное свершилось, чтобы все в жизни получалось, чтобы мы всегда были спортивные, подтянутые, чтобы мы больше времени уделяли спорту и гармонично развивались. Дорогие тренера-преподаватели, учителя физической культуры, ветераны спорта, сердечно поздравляю вас с Днем физической культуры и спорта, праздником сильных, волевых и мужественных людей. Именно спорт и физическая культура являются для человека надежным источником здоровья, хорошего настроения и оптимизма. Примите самые добрые пожелания, спортивного долголетия и новых ярких побед. Мне хотелось бы в преддвериях нашего профессионального праздника, Дня физкультурника, поздравить всех тех людей, которые занимаются физической культурой, спортом, всех ветеранов с этим нашим профессиональным праздником, пожелать им всего самого лучшего, здоровья крепкого, долголетия, как в спорте, так и в жизни. И пускай спорт не покидает, вернее, физическая культура не покидает их до последних дней. Потому что, когда мы движемся, работаем, что-то делаем, играем, бегаем, прыгаем, это мы продлеваем себе жизнь. Пагубных привычек у таких людей нет. Поэтому всем здоровья, счастья и благополучия.
Це свято, можна сміливо сказати, вжилось в нашому суспільстві, як день здорового тіла, здорового духу, загартованого характеру і волі. Більшість молоді знаходить своє покликання в улюбленому виді спорту. Недарма кажуть, Світловодськ обирає спорт. Адже доказом популярності є робота комплексної дитячо-юнацької спортивної школи, яка продовжує проводити набір дітей на відділення баскетболу, боксу, велоспорту, волейболу, дзюдо, футболу, легкої атлетики. А от найменші дітки з 5-річного віку можуть спробувати себе в художній гімнастиці. Багато хто, переступивши поріг спортивного закладу, невпинно тренуючись у залі, згодом здобувають перемоги, виступаючи на різних змаганнях, як всеукраїнських, так і міжнародних. Тож у день свята хочеться побажати нашому місту, щоб на спортивному небосхилі сяяли нові і нові зірки. Матеріал підготували Альона Зозуля, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка». Тринадцятого вересня у всіх загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладах міста пройшли заходи з нагоди Дня фізичної культури та спорту. Бо головне завдання, яке ставить перед собою освіта, це виховати здорову, фізично розвинену особистість. Наша зйомочна група потрапила в школу за номером 10, прямісінько на урочисту лінійку. Так розпочалося спортивне свято. Команди по черзі рапортували головному судді змагань Олександру Кірєєву та презентували девіз. Ми веселі крутяки, бігаємо всі боки! Директор школи Оксана Спашиба зі святом молодості, здоров'я та краси привітала весь педагогічний колектив та учнів школи. Взагалі фізичну культуру переоцінити не можна, тому що вона надає нам сили, наснаги, а також культивує основні цінності людини, навчає її організовувати самого себе, навчає її володіти комплексом фізичним прав, навчає її відповідати за власні вчинки, ставити мету і досягати її. Під час лінійки відмітили кращих учнів, які, гартуючи своє тіло та дух, серйозно займаючись певним видом спорту, прославляють школу на різноманітних обласних та всеукраїнських змаганнях. На свято завітали почесні гості, засновник організації силових видів спорту «Гром» Євгеній Рахімбердієв та випускник цієї школи, заслужений майстер спорту, тренер КДЮ США за номер 1 Антон Пустовіт. Сила духа і сила тіла – це те, що ми на сьогоднішній день бачимо пріоритет нашої житті. Дякую всім велике. Ми своїй організації даримо вашій школі сітку м'ячей, щоб ви могли в подальшому займатися спортом і були красивими. Далі на учнів чекав легкоатлетичний пробіг, але спочатку розминка та інструктаж від державтоінспектора. Хочу вас всіх поздоровити зі святом, побажати вам успіхів, також попросити вас дотримуватись правил дорожнього руху, бути уважними, пильними під час поведінки біля проїзної частини дороги, під час переходу вулиць та під час руху на ваших велосипедах. Бачили, що ви в перших рядах бігу, тому ваше відношення до спорту? Я взагалі дуже позитивно відношуся до спорту, стараюся сама завжди робити зранку зарядку. І з дітьми у школі завжди проводила фізкультуру сама, ніколи уроки фізкультури не віддавала. І коли я прийшла директором працювати саме в 10-ту школу, а 10-та школа, вона у нас базова школа, як школа здоров'я, коли я ознайомилася із загальним положенням шкільного статуту, я зрозуміла, що я попала саме туди, де дбають саме про здоровий спосіб життя.
Я за те, щоб діти зранку займалися фізичною культурою, проводили фізичні зарядки. На уроках діти обов'язково проводять різні фізкультхвилинки. Вчителі проводять різні вправи і для очей, і для рук, і для голівки. Тобто весь колектив школи свою діяльність направляє саме на те, щоб діти наші зростали здоровими, сильними і активними. Саме тому я була першою сьогодні, яка за собою повела всю школу. Це мені дуже близьке по енергетиці моїй і по відношенню взагалі до спорту, до життя і до здорового способу життя взагалі. Молодша Ланка випробовувала себе в спритності під час ігор та естафет. Браві хлопці з організації «Гром» продемонстрували підтягування з допоміжною вагою. Чесно кажучи, дивитись важко, а уявіть, як виконувати. Ось для цього й потрібно займатися спортом. В організації на два учасники стало більше. Під час змагань з підтягування, яке організували громівці, визначилися переможці. Вони й отримали абонементи на відвідування тренувань протягом усього навчального року. Це Даша Тарасун та Руслан Герасимов. Ми, в свою чергу, вітаємо всіх, кому притаманно вести здоровий спосіб життя. Вікторія Атамас, Роман Бравичів, телерадіокомпанія «Веселка». Чотирнадцятого вересня недільна школа при Свято-Покровському соборі розпочинає новий навчальний рік. Ось уже протягом 7 років, починаючи з 2006-го, викладачі просвітницького центру рівноапостольних Кирила і Мефодія на чолі з директором протоієреєм Віталієм Коваленком збагачують духовний світогляд православних світловичан, як дорослих, так і молоді. Тут для навчання створено всі необхідні умови. Просторі світлі класи, сучасний кінозал, оснащений новітнім обладнанням та меблями. Заслуговує на увагу багаж навчальних посібників, тлумачна біблія, тлумачний псалтир і молитвослов, основи православної культури, православна етика. Процес навчання передбачає вивчення закона Божого, вишивання, хорового співу, церковного світогляду. Інноваційна програма школи, як зазначає директор центру, перш за все спрямована на морально-духовну просвіту та прищеплення патріотичного відношення до рідної батьківщини. Учні школи, знайомлячись з християнською етикою в українській культурі, пізнають дорогу добра та милосердя в житті. А також у учнів є унікальна можливість щодо ознайомлення з оригінальними виданнями православних святих видань. Вони вчаться розуміти духовне значення святого письма та богослужінь. Викладання в школі відбувається українською мовою. В школі сформовано три класи. Вони формуються залежно від віку учнів. До речі, приймаються діти від 6 років і дорослі без обмежень у віці. Тут дбають про розвиток особистості. Щотижня проводяться вечори талантів, де кожен може проявити свої вміння та навички. Організовуються різноманітні екскурсії. Тут дбають про всебічний розвиток особистості. Отже, для вас відкриті двері недільної школи при Свято-Покровському соборі. Наразі проводиться набір учнів за адресою вулиця 8 березня, 24. Детальну інформацію ви можете отримати, зателефонувавши за номерами 067-703-1264 та 099-606-42-36. Нагадуємо, новий навчальний рік розпочинається 14 вересня в приміщенні просвітницького центру рівноапостольних Кирила і Мефодія.